Влітку попрацював, на мандри назбирав. Такої думки дотримується студентка Юліана. Дівчина навчається у Харківському виші на спеціальності туризм і обожнює подорожувати. Тож тільки-но закінчується навчальний рік, третє літо поспіль працює баристою. Зароблені гроші витрачає на мандри. Хотілося якоїсь самостійності, якихось своїх грошей, допомогти батькам. Вот, і вирішила, що це хороша можливість вот, поработать літом, поки нет школи, учоби. Вот. І перший раз пішла працювати вот, після 11 класу. І вот так зараз кожне літо, поки перерив в учобі в університеті, вот так вот подрабатываю, зарабатываю себе на путешествия, какие-то просто карманные деньги. Робоче місце Юліани за цією стійкою. Каже, головне бути привітною з відвідувачами та готувати смачну каву. Щоб приготувати на всю капучино, бариста тренується не один місяць. Все приходить з опитом, завжди. Заробляє досвід, а разом з ним і кошти Олена. Для підробітку цього літа влаштувалась у б'юті-магазин. Ділиться, як будь-яка дівчина, обожнює косметику, тож працює із задоволенням. Тут була постійна покупатель. І я прийшла, і мені стало цікаво, ну, іщуть ли тут персонал. Ну от і я якраз сюди і попала. Такі, да, іщуть, я пройшла собеседування і от. Зароблені гроші, каже студентка, планує витратити на навчання в університеті. Переконана, літо не час для байдиків, тож треба його використовувати із зиском. Мої обов'язки входять навести порядок, щоб було все чітко стояло по містам, і люди, якщо що, не плутались, як би, по цій. Зараз в Україні через один з популярних сайтів пошуку роботи розглядають вакансії на літо майже 60 тисяч студентів. За словами HR-фахівців, діапазон зарплат коливається від 4 до 10 тисяч гривень. Найбільше цікавить сфера обслуговування. Там ми маємо майже 13 тисяч резюме, які розміщені за останній місяць. А також вони шукають підробітку у торгівлі, у роздрібній торгівлі, у готельно-ресторанному бізнесі, в адміністрації середньої ланки. Молодь може працевлаштовуватись із 16 років, розповідає адвокат, але за згодою батьків візьмуть на роботу і 14-річного підлітка. Всі люди, в тому числі молодь, вони мають бути офіційно працевлаштовані з повідомленням відповідно податкового органу, з укладенням трудового договору, де будуть визначені умови оплати праці, відпустки і так далі. Психологи рекомендують йти на першу роботу в 16. Зазначають, цей вік оптимальний для трудового старту. Більше того, така робота позитивно позначається на самооцінці. Во-первых, уверенность в самом себе, то, что он может. Он попробовал, и он сказал, я могу зарабатывать деньги. То есть его самооценка уже возросла. Возрастает мотивация к зарабатыванию денег. Это говорит о том, что ребенок будет готовый после получения образования к трудовой деятельности. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Євген Конецов, Open News, телеканал «Відкритий».